І так, продовження матеріалів по Білгороду-Дністровському. Я вже показав деякі матеріали з краєзнавчого музею в Білгороді-Дністровському. І зараз, недалеко від того ж таки краєзнавчого музею, є такий старий будинок. Я про нього трохи там у працівників краєзнавчого музею питав, вони не сильно то й розказали. Але якщо цей будинок оглядати, що, власне, не зовсім то й просто зробити. Він знаходиться за огорожею, і зрозуміло, що ні хазяїв, до яких можна було б зайти, ні якихось екскурсоводів, чи ще когось немає, щоб, власне, туди зайти і це все оглянути безпосередньо, безпосередньо. Залишається через огорожу лише його оглядати. Ну, і навіть такий огляд дещо таки дає. Ось, зокрема, зразки символіки, яка при такому все ж таки збільшенні, при заглядуванні буквально туди достатньо глибоко і далеко, її можна розгледіти. І символіка ця суто слов'янська ведична і має свої паралелі, в принципі, навіть в християнській іконографії, тому що деякі слов'янські орнаменти потім були перейняті християнами. Але не можна сказати, що воно повністю тут так ідентичне. Тут є певні свої нюанси. І тому, в принципі, скоріше за все, що ці орнаменти перейняті не від вже християнських варіантів, слов'янських знаків, а, власне, від безпосередньо самих слов'янських замків. Навіть огорожа вже достатньо зіржавілась, і тому дана будівля виглядає достатньо жалюгідно, і взагалі, як бачимо, там воно вже щось зсиплеться, її підперли. Мені дуже-дуже-дуже, ще раз дуже жаль, що будівля в такому стані, і що ніхто не займається її реконструкцією, реставрацією, хоча б якимось більш-менш консервуванням її від того, щоб вона руйнувалась далі. А це можна було би зробити, і це, знову ж таки, не є якоюсь надзвичайною космічною задачею, яку здійснити важко, чи для якої потрібні якісь надзвичайні спеціалісти. На вістрях цієї огорожі є елементи, які з дуже великою натяжкою можна інтерпретувати як щось схоже на тризуб. Хоча прямої аналогії тут нема, і це скоріше така своєрідна варіація спису, який має два бокові відгалуження, чи дещо схоже на півмісяць в своїй основі. Ну, таке дійсно в деяких варіантах в Причорномор'ї і війська Речі Посполитої, і частіше навіть війська Бессарабії, цієї Валахії, Трансильванії, Туреччини. Таке все було, в принципі, то. Тому воно використовувалось в Північному Причорномор'ї. Тому якось не є дивним, що тут саме така версія списа, який трохи стилізований під тризуб. Так, знову ж таки, жаль, що фактично частини цієї старовинної будівлі можуть просто осипатись, просто розвалитись, і це буде втрачено. Тому що якщо будуть відновлювати, не факт, зовсім не факт, що її будуть відновлювати, власне, в історичній достовірності. Чи навіть якщо будуть перегибати в іншу сторону, тобто перегиб в одну сторону, це якщо будівлю чи просто знищать, чи якось так реконструють, що
ніякої символіки на ній не залишиться. І вона якби збереже свою функціональність з одної то сторони, скажуть, ну от будівля стоїть. Але з іншої сторони, якби зрозуміло, що вона втратить будь-яку історичність, будь-яку символічну важливість. З іншої сторони, можуть піти в іншу крайність і на ній почати зображувати купи самих всяких, самих різних знаків, орнаментів і всього, що вони тільки познаходять в якійсь літературі чи навіть в інтернеті. І тоді також історичність і достовірність цього буде загублена. Найкраще було би, якби поки воно хоч так є, за будівлю взялись би і почали би, що можна зафіксувати на майбутні віки в такому стані, як воно є, для історичності, для достовірності. Там, де треба, то реставрувати, реконструювати, але, знову ж таки, спираючись виключно на наявні символи, і якщо щось і додаючи, то виключно спираючись на, можливо, якісь фотографії початку там 20-го століття, 19-го, якщо там зафіксовані якісь знаки чи якісь елементи, які тоді були, а зараз немає, от щоб їх додати. Але щоб не перетворити це в, власне, те, що часто відбувалось в Московщині, коли вони будували деякі споруди, просто наслідуючи навіть не реальній архітектурі Русі, а суто вигаданій архітектурі, яку вони спочатку вигадали собі на папері, а потім в деяких випадках почали і впроваджувати в реальність. От щоб таке не відбулося, тут треба зберегти достовірність. Бо, знову ж таки, символи достатньо цікаві, достатньо важливі і можуть бути пов'язані із ранньою історією слов'ян, і зі зв'язками слов'ян з античністю, і навіть з історією християнської символіки, її витоками, аналогами, альтернативами і всяким таким. І от, власне, старовинна вірменська церква. За нинішньою трактовкою, знову ж таки, вона має певну таку вже сучасну історичність, і вона також пов'язується не з давніми часами. Але дивлячись на неї, мені вона скоріше нагадує більш старовинний античний храм, який просто з часом був засипаний і от потім, можливо, відновлений, частково відреставрований в такому напівприземленому стані. Знову ж таки, от така достатньо і продовгувата будівля, і все це має велику кількість паралелей в архітектурі, в першу чергу не в християнській, а в дохристиянській, а в першу чергу також в Причорномор'ї. Ну і сильні зв'язки з елінами, навіть в Боспорі були схожі будівлі. Ну і цікаво, що на території цієї вірменської церкви ще є якась споруда, яка скоріше схожа на якийсь дольмен чи старовинну гробницю. Знову ж таки, є сучасні трактовки офіційні цих місць, історії цих місць, але бачимо, що воно тут складено з мегалітів. Тут буквально стінки входу складені з великих брил, верх є великою брилою, там брила, там, тобто, ну, це мегалітична споруда, це не християнська архітектура з її куполами, з оцим усім. І зрозуміло, що християни це по-своєму інтерпретували, християни це по-своєму використовували, але це ці споруди, які, можливо, мають набагато більш давню історію і, можливо, мають зовсім інше походження, відмінне від
власне, християнського тлумачення цього походження. Я не стверджую, наприклад, що цьому храму там 5 тисяч років, але, ну, принаймні, є думка, що йому, можливо, набагато більше років, ніж це прийнято вважати нині. Знову ж таки, можливо, потім я ще буду робити окремі відео про вірменську церкву і про все, що з цим пов'язано. Можливо, не факт, для цього потрібні ще матеріали, і, ну, і час, і сили. І от враховуючи те, що деякі вороги влаштовують мені деякі проблеми навмисно, то виходить, що ворожій то тварюці було достатньо легко нашкодити мені. А от та шкода тепер впливає і заважає мені, наприклад, робити деякі, зокрема, і ті ж самі відеоматеріали. Так що, ну, а в кінці кінців гірше від цього буде не тільки мені, а, ну, і, на жаль, що не безпосередньо звірюці, яка була винувата в цьому, а гірше буде людству в цілому. Бо збережеться менше інформації, я буду мати менше можливостей закликати людство до якогось усвідомлення, до покращення і так далі. І з кожною шкодою мені, з кожною якоюсь дією, яка мене якось гальмує, яка мене якось прибиває і все це, люди шкодять, ну, безпосередньо мені, це так. Але в фіналі то вони шкодять і людству в цілому, і оскільки вони також є частинами цього людства, ну і я є частиною цього всього, то виходить, що мені вони шкодять і первинно, і вторинно, а людству вони шкодять, і вони шкодять в кінці кінців і знову ж таки самі собі. Бо могли б мені допомагати, і від цього в фіналі і людство було б краще, ну і мені було б краще, і їм би також було б краще. Отак, допомагаючи мені, вони могли би накручувати як сніжну таку кулю, як лавину, власне, чогось правильного, чогось потрібного, чогось важливого. Шкодячи мені, вони накручують іншу лавину, іншу таку снігову кулю, яка є сніговою кулею, яка є хвилею деградації. І деградація в кінці кінців – це те, що шкодить всім. Тим, хто деградує сам, тим, хто знаходиться біля деградованих істот. Деградація медицини – це фізіологічна шкода. Деградація якась суспільна – це, власне, нав'язування більш низьких цінностей. Деградація духовна – це, власне, нерозуміння смислу життя і інколи навіть відсутність можливості отримати це розуміння, яке, на жаль, є у багатьох людей. Ну і так можна перераховувати все, і можна приводити конкретні приклади цієї шкоди. Те, що люди не допомагали мені проповідувати, і якби моя проповідницька діяльність була би успішною, я мав би можливості не допустити цю війну. Оскільки мені не допомагали, війна є. Якби мені зараз допомагали, я ж також міг би багато чого корисного для всього людства зробити. Якщо мені не допомагають, я нічого з цього зробити не можу. Чи те, що я можу зробити, воно максимально слабке, максимально дрібне відносно того, чим воно могло би бути при інших обставинах. У мене по цій фортеці буде окреме відео, але зараз просто оскільки вже взагалі відео про деякі споруди Білгород-Дністровська, то хай, звісно ж, буде і старовинна фортеця. Старовинна фортеця, в принципі, наряду з
ще давніми античними руїнами Ціри, є також одним з достатньо важливих елементів власне історії, власне спадщини, яку можна бачити і вивчати, зокрема в Білгород-Дністровську і на пов'язаних з ним територіях. Зокрема, знову ж таки, ця фортеця давніша за Московицький Кремль, ця фортеця славніша за Московицький Кремль, ця фортеця по всіх параметрах історично важливіша за Московицький Кремль, тому що вона має історичну достовірність, навіть не дивлячись на те, що її на протязі століть перебудовували, навіть не дивлячись на те, що зараз там в ній в деяких місцях хтось щось пробує чи відновити, чи ще щось. Тобто, ну, якось вважати, що вона законсервувалась в часі, і от зараз в тому стані, в якому вона була там, не знаю, 2000 років тому, ну, неможливо так вважати. І не слід так вважати. З іншої сторони, збережена її давність і збережена її автентичність в дуже багатьох місцях і в дуже багатьох випадках. І те, що її привели в належний стан і зараз можуть на цьому заробляти, це дуже взагалі велике і правильне діло. Тому що у нас по всій Україні є велика кількість фортець, замків. Чого тільки тут нема? Тут все є, буквально все є від античності, де руїни тої ж самої Ціри, тут же фактично поруч, до буквально от часів УНР. Все є у нас. Тобто історично можна відстежувати історію України на протязі тисячоліть, не там, не знаю, 500 років, не тисячі років. Московити от поставили пам'ятник тисячоліттю своєї історії, при тому, що вони собі приписали в тисячоліття своєї історії, вони приписали, звісно, що нас, і приписали нашу історію. У них там Рюрик, у них там Гедеміновичі, у них там кого тільки нема на їхньому пам'ятнику. У них там Володимир в кінці кінців. Яке він мав до них відношення? Та ніяке. Ну, якби як? Чому нема там Чингісхана тоді? Ну, як, а якщо вони були частиною історії Русі, і от через це вони приписали собі частину історії Русі, навіть ту, яка не була пов'язана з ними, то також вони були частиною історії Орди. І тоді могли б вже на більш справедливих основах, тому що це і пізніше було, і більш основоположніше з ними пов'язано було. І, власне, багато ординських звичок донині в їх державності зберігається. Тому от ординську складову вони могли би з більшою основністю якоюсь приписувати, з більшою обґрунтованістю вони могли б приписувати собі і, власне, своїй державі, своєму народу і всьому цьому. Вони чомусь приписують собі нашу історію. Це дивно. Це дивно, тупо, і, як показує нинішня практика, це навіть така діяльність, яка є злочинно продукуючою. Тобто саме по собі, що вони приписують собі нашу історію якимось кримінальним злочином, на жаль, не вважається за нинішніми законами, за нинішніми поняттями. Але з іншої сторони, виходить, що вони спочатку собі приписують нашу історію, а потім вони пробують привласнити наші території.
І виходить, що це має прямий взаємозв'язок, власне, з подальшою вже достатньо таки злочинною діяльністю московитів. Тому з цим варто боротися, і тому з цим я по можливості, до речі, борюсь, знімаючи якісь матеріали по нашій історії. Як можу, як мені вистачає сил, часу, можливостей, пробую популяризувати спадщину, історичну, культурну спадщину Русі України. Пробую познайомити людей з, власне, самим фактом того, що у нас була ця історія, і що є велика кількість, тобто в плані історії я не прошу, повірте мені, що у нас там давня історія. Я прошу, подивіться на музеї, на артефакти, на книги, на літописи і так далі, і так далі, і так далі, і цих так далі дуже багато. Ознайомтеся з цим і зрозумійте, як воно от є. Тобто музеї ж зберігають не те, що мені хочеться. Музеї зберігають те, що там з давніх часів зберігається. Музеї зберігають те, що, власне, багато разів було перевірено, підтверджено, перепідтверджено. І в тому ж таки Білгородському краєзнавчому музеї є статуя Бога, який взагалі тисячі років. Там є спадщина і більш пізніх вже часів, там є предмети, пов'язані з греками. Ну, до речі, тих, хто не дивився мій матеріал на цей рахунок, раджу все ж таки подивитись мій матеріал на цей рахунок, тому що я виклав окреме відео, щоб люди також могли ознайомитись. І от, власне, там можна відстежити те, що були, відповідно, наші люди, які проживали на території Білгорода-Дністровського. Були статуї, там була трипільська культура, усацівська культура, богодністровська культура. Ну, оці всі нюанси, елементи, власне, нашої історії. На жаль, воно все не представлене в музеї. На жаль, тут навіть трипільська культура, по суті, не представлена. Але потім, от вже представлена статуя давня, кам'яна, кам'яна стела з такими ледве накресленими людськими рисами, але все одно вона є, і все одно вона є певним доказом. Далі от вже є предмети часів взаємодії, ну і, власне, похідності від взаємодії з греками. На них бачимо більшу якусь фізіологічність, але в той же час гіршу символічність і втрачену якусь глибинну символічність на їхніх якихось предметах. Вони вміли добре зображати людей, тварин, богів, якихось навіть таких створінь типу кентаврів, але символізм в це закладати вони якийсь більш глибинний, ніж безпосередньо та сцена, яку вони зображали, і, можливо, якісь психологічно-політичні алюзії, які були пов'язані з самими митцями чи з політичними обставинами їх часів, але закладати ще туди якісь філософсько-космогонічні, теологічні знання, більші, ніж, власне, сам сюжет того, що вони зображали, от так вони не вміли. А наші вміли. І тому та стела, яку я показав на початку, вона насправді, при тому, що там навіть людські риси модельовані недостатньо якісно в порівнянні от з більш пізніми грецькими всякими штуками, але в символічному смислі вона передає набагато більше інформації, ніж от всі ці грецькі штуковинки і грецькі зображення.
Так, наші предки торгували з греками. Так, власне, в Білгород-Дністровському краєзнавчому музеї є куча, просто велика кількість матеріалів по цій темі, по темі взаємодії з греками, по темі якихось античних міст і всього цього. Є, власне, макети реконструкції того, як виглядала Білгородська фортеця колись, бо це те, що пов'язано з історією, власне, по-перше, цієї місцевості, по-друге, це те, що пов'язано з усією історією Русі. На жаль, тут, знову ж таки, в музеї на це наголос не робиться. В музеї тільки план цієї фортеці, але, знову ж таки, немає окремих залів, які би були присвячені саме часам Київської Русі, і це велетенський мінус цього залу. Виникає відчуття якоїсь історичної прірви, що от є зали з античністю, а потім вже зали з турками, Російською імперією та, власне, предметами народознавства. І тим не менш, все одно в музеї можна ознайомитись з планом, макетом того, як Білгородська фортеця мала виглядати і виглядала колись. А фізично, прийшовши, власне, бажано ще так, і до каси сходити, і заплатити. Бо, от знову ж таки, реставрували, привели фортецю в належний стан і можуть, відповідно, заробляти на цьому. І добре, оце руїни Ціри, які збережені, тобто бачимо фортецю набагато більш пізніх часів, а буквально під нею лежать руїни ще більш давнього міста. Я, власне, в цю місцевість приводив різних людей і інколи експериментував з тим, що вони можуть зрозуміти. Приводив одну жінку, яка взагалі не побачила ні фортецю, не побачила ні руїниці, нічого. Вона тільки була сконцентрована на своїх проблемах, на своїх відчуттях, перевідчуттях, глюках і всьому цьому. І от, на жаль, таке буває. Приводив інших людей, деякі були сконцентровані тільки, власне, на містично-езотеричному якомусь пошуці, досвіді і всьому цьому. І от цікавились, а які там містичні сили нам відкриються, якщо, власне, ми от туди підемо, а що ми там побачимо, а чи є там якісь духи. І якусь історичність вони взагалі губили, і вони взагалі не могли зрозуміти. Тобто це важливо ще перед вивченням історії, важливо ще з собою згодитись, так, щоб мати можливість її вивчати. Бо можна приїхати і побачити фортецю, руїни, руїни Ціри. Це стародавнє місто, яке чисто тільки офіційно відстежується від фінікійців. Це 7 століття до нинішньої ери. Правда, я посперечаюсь з офіційною трактовкою, знову ж таки, як я часто це роблю. Діло в тім, що відомо, що на даній території наші предки проживали ще з трипільських часів. Тобто, оскільки фінікійці не були пращурами трипільців, це нема в жодних теоріях, навіть самих сміливих деяких нинішніх діячів, то оскільки все ж таки фінікійці не були пращурами трипільців, то першим народом, що тут жив, першим важливим для нашої історії народом, першими нашими пращурами, звісно, тут були трипільці. Звісно, ще якісь представники мезенської культури ще більш давнього етапу нашої історії могли тут побувати. Але, знову ж таки, це могли б, можливо,
може так, а може ні, доказів, оскільки нема, то і говорити серйозно про що того нема. Тільки можна теорії будувати. Але, от цікаво, що тут навіть Зопіріон згадується, який сюди ходив воювати проти. До речі, похід Зопіріона – це був похід фактично військ Олександра Македонського. Зопіріон був воєводою і, власне, в якійсь мірі другим лицем імперії Олександра Македонського. Тому це дуже важливий нюанс, що непереможний Олександр Македонський зазнав поразки саме на наших територіях, саме від наших предків. Так от, питання в тім, що коли тут проживали трипільці, потім вже Трипілля занепало, йому на зміну прийшли індоєвропейські кочові цивілізаційні формації, і тут вони всі також проживали. І тільки потім, коли вже кімерійці на пізніх етапах своєї історії встановили тісні зв'язки з, власне, фінікійцями, це за часів Кершія, за часів вже перед Ахеменом, фактично, в 7 столітті до нинішньої ери, так, тут зосередилась, власне, фінікійська колонія. Вона зосередилась в місті, яке до цих часів існувало, і було трипільським, а потім кімерійським поселенням. Велетенське кімерійське поселення було і на території Миколаєва. І про це все також можете почитати не в моїх якихось вигадках, як ви можете поставитись до моїх, власне, даних, а в чисто офіційній літературі. Офіційній історичній літературі. І от, виходить, що міста тут були, і коли прийшли фінікійці, вони прийшли не в пустелю, а в торгове кімерійське місто для того, щоб тут вести свої торгові справи. Ну і відповідно тут вони вели свої торгові справи. Вони торгували спочатку з кімерійцями, ну, а потім вже торгували із іншими, з ким, відповідно, була можливість. Потім їх витіснили греки, і місто Ціра стало значною мірою огреченим містом. Так, в нім жили греки значною мірою, не тільки вони, звісно, жили, але вони значною мірою. І знову ж таки, Ціра, ще нюанс з Цірою який. Що Ціра кілька разів переносилась, і в ведичних текстах по історії відомі фактично дві Ціри. Першу умовно можна назвати от цю Ціру, і ще була інша Ціра, яка знаходилась фактично на територіях, знову ж таки, ближче до Миколаєва туди, ближче до Ольвії. Це також все треба вивчати, це також все треба узгоджувати, якісь дані, які збереглись в, власне, ведичних писаннях. Бо не скажу, що там все добре, там є якісь дані, ну і що з ними робити? Треба ж прилаштувати ці старі географічні назви, якісь географічні навіть реалії до сучасних понять. Тобто ведичні писання, які у мене є, ведичні історичні тексти – це не панацея, це не абсолютне знання історії, яке відкриває мені абсолютне знання історії. Це тільки деякі матеріали, які перед тим, як вони зможуть дати ряд потрібних відповідей, їх ще треба обробляти, їх ще треба осмисляти, над ними ще треба працювати не гірше, а в деяких випадках і більше, ніж над тими же працями Геродота чи Діодора Сицилійського. Ну, але от чисто візуально руїни Ціри оглянути можете. Вважаю, що це символічно, тому що у нас тут виходить руїни
взагалі максимально стародавнього міста, поруч з власне напівзруйнованою, напіввідновленою фортецею, вже яка існувала в ранньому середньовіччі, потім існувала в пізньому, потім вже в пізні епохи. І це місто, воно донині живе, живе українське місто. Оце преємственність, власне, поколінь. Так, трохи нашаровуються якісь ґрунти, деякі споруди перестають відігравати якусь значимість. Деякі, навпаки, будуються, деякі, навпаки, старі перебудовуються, а деякі будуються взагалі з нуля. Десь старі зариваються просто. Тобто це історія, це, власне, покоління історії. І це історія нашого народу, многотисячолітня історія нашого народу, народу русинів, українців. Народу, який збудував державу Бхарату, як звалась трипільська культура, власне, самими трипільцями. Народ, який став основою для кімвранських, скитських, савроматських династій. Народ, на периферії володінь якого з'явилось і виросло Боспорське царство, яке справило велетенський вплив на взагалі епоху елінізму, на устрій держав епохи елінізму і так далі. Ну і далі, власне, Русь, і далі, власне, Річ Посполита, і далі, власне, Гетьманщина, і далі, власне, УНР і Україна нинішня. Як Україна в давні часи, так і Україна в нинішні часи бореться проти злоякісної нечисті. Є злоякісна нечисть, яка в інтернеті лиш пише всякі гадості. Є злоякісна нечисть, яка вбиває людей. І як в давні часи Україна стримувала якихось татар, монголів, турків, так і в нинішні часи Україна стримує московитів. Потроху Європа вже розуміє, що в залежності від перемоги України над московитами чи перемоги, не дай Боже, московитів, відповідно, це буде впливати на те, що далі буде в самій Європі. І війна чи завершиться тут, чи розповсюдиться далі. На жаль, така нелегка, важка, болюча, але почесна історична роль Русі України. Захищати Європу, вчити Європу і Азію, бо як Анхарсиса колись греки вважали кращим філософом, так в середньовіччі монахи з Русі України були цивілізаторами для багатьох диких народів Північної Азії, так і багато вчених під час різних хвиль еміграції, власне, з України розповсюдились по світі. Так що, в принципі, це все цікаве, це все частково вивчається в інших матеріалах на моєму каналі, частково вивчається іншими нашими істориками. Я трохи казав, що автор каналу Шіу, власне, підтвердив зі своєї точки зору деякі мої дослідження, коли робив матеріали по, власне, тому, що Русь була імперією, що варяги мали причорноморське походження і так далі. А зараз він, якби, навіть швидше, ніж я, випередив мене фактично, швидше, ніж я, випустив матеріал по темі Думвірату Володимировичів. Я планував також цей матеріал зробити, але так, в нас є різне бачення, зовсім різне бачення і цьому таракані, і ролі печенігів-половців, і ще багатьох тем, але з іншої сторони,
От я планував про Домвіраат зробити матеріал, а він взяв і вже його зробив. І я бачу, що частину тих тем, які я хотів розібрати, він вже для своєї аудиторії зробив. Єдине, що знову ж таки, в нас є ряд зовсім різних бачень, зовсім різних трактовок, але так чи інакше. Є і Алфьоров, і автор каналу «Історія Русі», і Олександр Палій, і інші наші історики, які кожен, хто з якимись додатковими плюсами, хто з якимись похибками, але так чи інакше, кожен старається вивчати, досліджувати і очищати нашу історію, ну, так, як він це вміє, так, як він це розуміє. Тому тим, хто цікавиться цими темами, раджу вивчати, бо матеріалів достатньо. А хто хоче приєднатись, власне, до процесу вивчення, буду радий, якщо відповідно виявити таке бажання і будемо якось співпрацювати в цьому напрямку.